Продовжуємо вивчати програму Blender. І сьогодні ми розглянемо одночасне редагування кількох об'єктів, їх об'єднання та розділення, а також клонування та копіювання об'єктів. Додамо в сцену кілька об'єктів. Виділимо їх, використавши інструменти виділення, або натиснувши клавішу Shift на клавіатурі і клікаючи лівою кнопкою миші на об'єктах. Перейдемо в режим редагування об'єктів, натиснувши клавішу Tab. Також можна вибрати цей режим в лівому верхньому кутку екрану. В цьому режимі ми зможемо одночасно маніпулювати елементами даних мешів. Інший важливий момент – це об'єднання і розділення об'єктів. Додамо в сцену кілька об'єктів. Для того, щоб їх об'єднати, достатньо їх виділити, зайти в меню Object і вибрати Join. Також можна скористатися комбінацією клавіш Ctrl-J або викликати контекстне меню, клікнувши правою кнопкою миші на об'єкті і вибрати відповідний пункт меню. Об'єднання об'єктів слід робити до того, як ви почнете працювати з модифікаторами або матеріалами об'єктів. Наведу приклад. Додамо в сцену два об'єкти – куб та сферу. На куб назначимо модифікатор Bevel, а на сферу Subdivision Surface. Виділимо спочатку сферу, потім до виділення додамо куб і об'єднаємо їх. Бачимо, що утворився один об'єкт, назва якого співпадає з назвою об'єкта, виділеного останнім, і модифікатор залишається лише один – той, який був назначений на куб. Тепер виділимо останню сферу і здійснимо об'єднання об'єктів. Бачимо, що утворений об'єкт тепер має назву сфера і працюючий модифікатор тепер Subdivision Surface. Як бачимо, в результаті об'єднання всі модифікатори втрачаються, окрім того, який було назначено на останній виділений об'єкт. Тепер поговоримо про розділення об'єктів. Об'єднувати їх можна в об'єктному режимі, а розділяти необхідно у режимі редагування. Для прикладу візьмемо об'єкт Мавпа. Розробники дали їй ім'я Сюзанна. Вона якраз складається з кількох об'єднаних між собою об'єктів. Якщо ми хочемо розділити об'єкт, то необхідно його виділити і перейти у режим редагування. Виділимо ту частину, яку ми хочемо відділити.
Вибираємо в меню Mesh пункт Separate і в підменю натискаємо Selection. Це означає, що виділена частина стане іншим об'єктом. Перейдемо в об'єктний режим, і тепер ми можемо окремо переміщувати розділені об'єкти. В пункті Separate також можна вибрати By Loose Paths, тобто не зв'язані між собою частини об'єкта. Коли ми це зробимо, то побачимо таку картину. Це пояснюється тим, що очі Сюзани були змодельовані окремо, і вони не пов'язані з основною частиною меша. Параметр ByMaterial дозволяє розділяти ваш об'єкт на декілька в залежності від назначених на них матеріалів. Візьмемо циліндр і назначимо на якусь його частину матеріал, який відрізняється від матеріалу основної частини. Тепер виберемо параметр ByMaterial. Перейдемо в об'єктний режим. І як бачимо, утворилося два об'єкти. Наступний немаловажний момент – це дублювання об'єктів або їх частин, як в об'єктному режимі, так і в режимі редагування. Почнемо з об'єктного режиму. Для дублювання необхідно виділити об'єкт, потім вибрати пункт меню Object, в якому можемо вибрати два режима дублювання. Це Duplicate Objects та Duplicate Linked. Також можна скористатися комбінаціями клавіш Shift-D та Alt-D. Спочатку створимо незалежну копію об'єкта, скориставшись комбінацією Shift-D. Незалежна копія, як можна зрозуміти із самої назви, означає, що об'єкт, який утворився, є повністю незалежним від об'єкта, із якого він був утворений. І будь-які маніпуляції з одним об'єктом ніяким чином не будуть впливати на інший. Перейдемо в режим редагування, виділимо, наприклад, вершину одного об'єкта і перемістимо її. Як бачимо, з іншим об'єктом нічого такого не відбувається. Тепер створимо залежну копію об'єкта, натиснувши Alt-D. Перейдемо в режим редагування і бачимо, що в цей режим переходять обидва об'єкта. Редагуючи один об'єкт, ми одночасно редагуємо і інший. Незалежну копію ми можемо зробити залежною. Виділимо незалежну копію об'єкта і перейдемо в Object Data. У випадаючому списку побачимо декілька назв об'єкта. І якщо вибрати ту назву, яка належить залежному об'єкту, то наш незалежний об'єкт також стане залежною копією. В списку можуть знаходитись назви об'єктів з нуликом на початку. Це означає, що дані не мають об'єктів і ніде не використовуються. І якщо ми закриємо Blender, то всі ці дані з нуликом зникнуть. Запустивши Blender знову, ми їх в цьому списку вже не побачимо. В режимі редагування залежної копії об'єкта створити не можна. Створюється лише незалежна копія меша.
Новий об'єкт в Outliner при цьому не з'являється. Для копіювання об'єктів можна скористатися стандартними комбінаціями Ctrl-C, Ctrl-V. Виділяємо об'єкт, натискаємо Ctrl-C, таким чином копіюючи його в буфер обміну. Тепер ми можемо перемістити його. Натиснути Ctrl-V і об'єкт з'явиться в тому ж самому місці, де він був скопійований. Ця функція відрізняється від звичайного дублювання, розглянутого вище, тим, що скопійований об'єкт можна таким чином вставити в інший файл. Скопіюємо об'єкт, закриємо дану сцену, створимо нову. І вставимо скопійований об'єкт, натиснувши Ctrl-V. В новій сцені об'єкт має ті ж координати, що і в сцені, з якої його було скопійовано. Для вирівнювання об'єктів можна скористатися двома варіантами прив'язок. Але перед цим необхідно ознайомитися з такими поняттями, як 3D-курсор та Origin, або центр трансформації. 3D-курсор – це коло з хрестиком, розміщене в центрі системи координат. Використовується для вирівнювання та додавання об'єктів. Для його переміщення можна скористатися спеціальним інструментом. Для цього натискаємо на відповідну кнопку, переміщуємо курсор мишки в те місце, де ми хочемо розмістити курсор, і натискаємо на ліву кнопку для підтвердження. Також можна скористатися комбінацією Shift – права кнопка мишки. Для того, щоб повернути 3D-курсор на початок координат, необхідно перейти на вкладку View і в полях Location та Rotation виставити значення 0. Origin, або центр трансформації об'єкта чи системи координат, являє собою жовту точку в центрі об'єкта. В об'єктному режимі ми можемо переміщувати центр трансформації. Для цього необхідно виділити об'єкт, клікнути правою кнопкою миші і в контекстному меню вибрати пункт Set Origin, а потім вибрати один із запропонованих варіантів. Перший варіант – перемістити центр трансформації об'єкта в місце розташування 3D-курсора. Другий варіант – розрахунок і розміщення центру трансформації в активній геометрії. Третій варіант дозволяє перемістити геометрію об'єкта до центру трансформації. Четвертий варіант дозволяє обчислити і розмістити точку трансформації в центрі мас об'єкта, розрахованого виходячи з площі його поверхні. Останній варіант розраховує центр мас об'єкта, виходячи з його об'єму і розміщує в ньому центр трансформації. Обов'язковою умовою є те, що геометрія повинна бути закритою,
а нормалі повинні бути направлені в потрібний бік. Повернемося до прив'язок. Перший варіант прив'язок викликається комбінацією клавіш Shift-S. При натисканні цієї комбінації відкривається кругове меню, в якому є декілька пунктів. Давайте їх розберемо. Ось ці 4 пункти призначені для переміщення виділеного об'єкта в певну точку. Перший пункт – Selection to Grid – перемістити виділений об'єкт до найближчої риски сітки. Другий пункт – Selection to Cursor. Центр виділеного об'єкта переміщується в центр 3D-курсора. Третій пункт – Selection to Active. Центр виділеного об'єкта переміщується в центр активного об'єкта. Якщо одночасно виділено кілька об'єктів або елементів меша, то активним вважається останній виділений об'єкт або елемент меша. Ще один пункт – Selection to Cursor – Keep Offset. Служить для співставлення декількох об'єктів з 3D-курсором. Працює це так. Програма з'єднує центри виділених об'єктів, утворюючи таким чином деяку геометричну фігуру. І центр цієї фігури переміщує в центр 3D-курсора. Наступні 4 пункти меню для переміщення 3D-курсора. Cursor to Active переміщує курсор в центр останнього вибраного об'єкта. Cursor to World Origin переміщує курсор в центр світової системи координат. Cursor to Selected переміщує курсор в центр виділеного об'єкта. Cursor to Grid переміщує 3D-курсор у найближчий вузол сітки, тобто найближчий перетин рисок сітки.
Другий варіант прив'язок – це прив'язки об'єктів та елементів меша до різних типів елементів сцени. Ця функція стає доступною при натисканні відповідної кнопки з зображенням магніта. Відключити її можна повторним натисканням на кнопку. Давайте розглянемо режими, що доступні при використанні магніта. Ось це віконце служить для вибору елемента меша чи елемента сцени, до якого буде прив'язуватись наш активний об'єкт або активний елемент меша, який ми будемо переміщувати. Також тут можна вказати ту частину об'єкта чи елемента меша, яка буде прив'язуватись до цільового об'єкта чи елемента меша цільового об'єкта. Перший варіант називається increment. При виборі цього елемента origin або точка трансформації активного об'єкта буде переміщуватись по сцені з кроком, що дорівнює кроку сітки. Причому початкове положення Origin не обов'язково повинно співпадати з вузлом сітки. Якщо співпадання Origin з вузлами сітки обов'язкове, то ми можемо поставити галочку Absolute Grid Snap. В режимі ортографічного перегляду крок прив'язки змінюється залежно від рівня масштабування. Наступна можливість – прив'язатись до вершин меша об'єктів. Також можна прив'язуватись до ребер.
Ще один варіант – прив'язка до граней об'єктів. Також є прив'язка до об'єму об'єкта. Тобто активний об'єкт або елемент меша об'єкта прив'язується до будь-якої точки, яка належить об'єму іншого об'єкта. Наступна прив'язка до центра ребра меша. І остання прив'язка допомагає приєднувати активні елементи меша перпендикулярно до ребра меша цільового об'єкта.
Як вже було сказано раніше, при виборі прив'язки до всіх вище перерахованих елементів також можна вказати ту частину об'єкта або елемента меша, яка буде прив'язуватись. Є 4 варіанти: Active – активна частина, Median – середня частина, Center – центр трансформації, Closest – найближча частина. Розберемо, як це працює на прикладі 2 кубів. Виберемо прив'язку до вершини та натиснемо Active. Це означає, що активний, тобто виділений куб, буде намагатися прив'язатись до вершини цільового куба. Так як будь-який активний елемент – це по суті його точка трансформації, то з цього випливає, що до вершини буде прив'язуватись центр трансформації активного куба. Натиснемо Median. Це буде означати, що потрібно прив'язати середину активного куба до вершини цільового. Результат буде точно таким же, як і в попередньому випадку, так як середина куба співпадає з його точкою трансформації. Вибір варіанта Center також дасть той же самий результат, так як він означає переміщення центра трансформації вибраного об'єкта до цілі. По суті, якщо не вносити ніяких змін при створенні, то активний об'єкт, його центр, а також центр трансформації сприймаються програмою як одне й те ж саме. Тому і результат в даному випадку отримуємо однаковий. Інший варіант отримаємо, якщо виберемо пункт Closest. В цьому випадку програма переміщує найближчу точку активного куба до вершини цільового. Тепер давайте перемістимо центр трансформації із центра куба в одну із його вершин і подивимось, як будуть працювати прив'язки. Як бачимо, тепер вершина куба сприймається як активний об'єкт, центр куба, а також центр трансформації. Вибір пункту Closest ніяк не пов'язаний з центром трансформації, тому сама найближча точка активного куба прив'язується до вершини цільового. За необхідності одночасно можна вибрати декілька прив'язок або навіть і всі.
Для цього необхідно натиснути клавішу Shift на клавіатурі і, переміщуючи курсор, клікати лівою кнопкою миші на тих прив'язках, які ви хочете використовувати. Залишилось розглянути додаткові опції прив'язки. Backface Culling виключає зворотню від спостерігача сторону геометрії, таким чином унеможливлюючи прив'язку до того елемента геометрії, який спостерігач не бачить. Project Onto Self доступно лише у режимі редагування для вершин, ребер, граней та об'єму. Дозволяє прив'язувати елементи до власного мешу. Project Individual Elements доступно в режимі прив'язки до граней. Дозволяє проєктувати індивідуальні елементи на поверхню об'єктів.
Align Rotation to Target. Доступно для вершин, ребер, граней та об'єму. Коли задіяно цей варіант, активний об'єкт намагається вирівнятися вздовж нормали цільового об'єкта. В частині Effect можна вибрати, при якому виді трансформації будуть задіяні прив'язки. Також можна прив'язатися до декількох об'єктів або елементів меша. Для цього, при вибраній тій чи іншій прив'язці, ви починаєте переміщувати об'єкт чи елемент меша і при його прилипанні натискаєте клавішу A. Потім переміщуєте далі і знову натискаєте A при наступному прилипанні. І так далі, поки не виберете всі необхідні точки. Після цього натискаєте ліву кнопку миші. Активний елемент буде прив'язуватись до усередненого розміщення всіх вибраних вами точок.